Цей кахель так як старий телефон Nokia, такий, що можна ним було горіхи товкти. Маємо перших постраждалих. Маємо, ну, грубо кажучи, 4 уламочки. Повністю цілий. Єдине, що тріс навпіл. Висота 1,15 м. Це буде наша остання висота. Сьогодні у нас буде справжній креш-тест. Те, що ви точно не сподівалися побачити на нашому каналі, але повірте, це буде дуже-дуже цікаво, тому що сьогодні ми будемо трощити весь оцей кахель. Ви все правильно почули, ми будемо дійсно його трощити, будемо розбивати весь цей кахель до бетону. І все заради експерименту. Будемо перевіряти його таким чином на міцність. Я розумію прекрасно, що на міцність, можливо, це неправильна перевірка, тому що все ж таки кахель піддається температурі і, можливо, краще перевіряти його температурою, що ми зробимо пізніше однозначно в опалювальний сезон. Але все ж таки навіть на це розбиття також можна як-не-як зрозуміти міцність кахелю. Я все ж таки вважаю, чим він міцніший, наприклад, навіть при розбиванні до бетону, тим, звичайно, він буде і міцніший при нагріванні. Наперед прошу вибачення у всіх виробників, якщо ваш кахель не пройде цей тест або розіб'ється швидше, то знайте, що цей експеримент придуманий мною і він не несе ніякого там, знаєте, шаблону, тобто по цьому не перевіряється міцність кахелю, ніхто його не буде товкти на вашій грубці чи на каміні, але мені захотілося зробити такий експеримент, на це я маю повне право. Як буде виглядати наш експеримент? Спочатку, звичайно, я розкажу про всіх виробників, тобто чий це є кахель. Також мені цікаво зважити його, тобто яка вага того чи іншого кахелю. Допомагати буде Богданчик, тому не звертайте уваги на його витівки, він каже всім привіт. Так, як я вирішив це зробити? Маю ось тут бетон. Поставив тут драбинку, маю ось таку планочку, бодь. І будемо піднімати. Зараз починаємо з 20 см і будемо пробувати з 20 см і потім будемо по мірі зростання піднімати. Також я поставив тут збоку два таких паралончики, тому що хочу кидати його отак, типу на бік, тому що якщо так кидати, я думаю, що він будь-який розіб'ється, це однозначно. Тому хочу його кидати, і коли він, наприклад, буде не розбиватись, щоб він падав не на бетон, а на поролон. Ось таким чином. Тому давайте зараз перейдемо. Привіт. Перейдемо безпосередньо до експерименту. Виробники. Львівський виробник кахелю «Мануфактура артистичної кераміки». Львівський виробник кахелю «Окс». Біля Львова завод, який має назву «Ухач-Кахель». Львівський виробник кахелю «Тракт». Біля Львова село Комарно, виробник має назву «Комарно». Токер, по-моєму, щось таке. Франківські кахлі. Калузький кахель, виробник Кахелина. Калузький кахель, виробник Кахелина, але глиняний. Це типу шамотний, литий. Це глиняний. І кахель заводу Терракота. І кахель, якого я не знаю виробника. Тому розбивати його не буду, шкода. Я думаю, що це або Ухач-Кахель, або Комарно. Тобто один з тих, що тут вже є. Тому відкладаємо його на бік. Він у нас не буде брати участі в експерименту, йому пощастило. Кажу наперед, що кахелю мені шкода, але це кахель з моєї колекції. І у мене кожна з цих кахелинок є ще в одному екземплярі. Тому заради такого експерименту, заради ваших переглядів, заради ваших вподобайок і коментарів я поб'ю його. На жаль, але треба. Кажуть, що треба. Отож, перший наш піддослідний це буде кахель з заводу Комарно. Важимо. Вага кахелини кілограм 600 грам. 20 см кахель з заводу Комарно. Страшно. Маємо перших постраждалих. Маємо
ну, грубо кажучи, 4 уламочки. І маємо вже відбитий кут. Завод Тракт, львівський виробник. Кілограм 700 грам. Деякий кахель має рівномірні розміри, тобто там 22 на 22, деякий має, так як цей, він типу вищий, як ширший. Тому буду, щоб для справедливості експерименту кидати типу цим довшою стороною, так як той. Отож, завод Тракт 20 см. Та сама ситуація. Маємо вже відбитий кут. Буквально так само тих пару кусочків. Кахель з заводу Кахелина. Чую, що він важчий. 2 кілограми 160 грам. Ну так, добротно важчий. Кахелинський кахель, висота 20 см. Відбитий кут, єдине, що ну, практично одним кусочком відбит. Кахель з заводу Ухач Кахель, розмір 23 на 21. Вага. Кілограм 570 грам. Жодного сколу. Поки що. Кахель з заводу мануфактура артистичної кераміки, розмір 26 на 24. Така, знаєте, добра кахелина. Чую, що вона важка однозначно. Важча від всіх. 2 кілограми 500 грам. Поки що найважче. Мануфактура артистичної кераміки. Висота 20 см. Ху-ху! Що то є за кафель? У нас другий лідер. Типу вже є той Ухач і мануфактура, яка не має жодного сколу. От такі пироги. Міряємо і важимо 3 підряд, щоб подовго не ходити. Маємо ще один литий кахель, який має назву. Завод-виробник Окс. Найменший кахель, який зустрічався взагалі нам, це є кахель 21 на 21. Маленька кахелина, важить вона кілограм 400. Тобто, незважаючи на те, що вона маленька, вага така досить пристойна. Практично така, як у тих більших. Потім, це мені здається, що такий наймасивніший кахель, хоча це такий другосортний, не калібрований, але чую, що він такий потужний. 20 на 22, це є завод Кахелина. 2 кілограми 234 грами. Оце я розумію, дали глини, не пожаліли. І завод Теракота, розмір кахелю 22 на 22 см. Вага. Ну також, незважаючи на розмір, кілограм 700. Окс 20 см. Кут, так як і у цих. Завод Теракота. Що падав, що не падав. Жодних ознак. Цей кахель так як старий телефон Nokia, такий, що можна ним було горіхи товкти. Чесно, цим кахелем я думаю, що можна товкти, що хочеш. Я даю 100% гарантії, що я зараз його кину з такої висоти, йому буде попри мешта, як нас сказав. Кахелина. Завод Кахелина, керамічний кахель, не калібрований. Висота 20 см. До речі, цей кахель має переваги над всіма іншими, тому що він має ось цю завусину, типу він не калібрований. І, ну, тільки оцю завусину просто трошки збило. Якщо б її не було, то точно йому б нічого не було. Поки що такий моща. З 8 кахелин маємо порівну 4 кахелини, які абсолютно їм нічого, 4 кахелини, у яких пооббивані кути. Отаке, поки що 50 на 50, піднімаємо висоту. Отож, відразу піднімаємо ще на 20. 40 см висота. Кидаємо всіх 8 кахелин з висоти 40 см і потім поговоримо про кожну окремо. Отож, вперед. Є перший конкретно постраждалий. Кахель з заводу мануфактура артистичної кераміки. Ну, у мене просто ще є підозра, що він просто так впав і він розбився не при падінні, а коли падав в бік. Хоча там поролон є, але все рівно, ну, факт є фактом, маємо, він у нас перший розбитий. То тепер, до речі, ми можемо, який кахель буде розбитий, можна заміряти товщину кахелю. Це також
цікава штука, тому що на товщину кахелю ніхто не звертає ніколи уваги. А це дуже важливо. В нашому випадку товщина кахелю 1,5 см. Отож, цей у нас на останньому місці. Так, йдемо далі. 40 см падіння кахелю у хачкахель. От, як бачите, вже кут, але так, ну, вже добротно розбитий, хоча при 20 см йому було абсолютно нічого з ним не було. Далі, цим боком ми кидали зараз комарно. Що маємо? Відбитий кут, і тут пішла вже тріщинка. Але кахель ще поки що цілий. Кахель заводу Тракт. Щось подібне, як з комарно, але з двох боків вже кут оббитий, але кахель цілий. Кахелина. Ми кидали цим боком. Що маємо? Тут поливу збило, трошки кут, ну і тут. Ну, такий. Практично ці всі поки що подібні. Те саме з Окс. Навіть можна сказати, Окс в даному випадку витримав найбільше, тому що тут трошки нащербило з середини і тут. Ну, цей, давайте скажемо, що поки що він себе найкраще почуває після другого експерименту. Теракота. Отут один бік вилупало. Ну, плюс-мінус. Давайте, якщо цих два боки, то хай буде цей також. І лідер, абсолютний лідер є ось цей, тому що вилупало буквально тут грам з середини. Поки що візуально він тобто найкраще виглядає. Давайте так, щоб було справедливо. Плюс-мінус. Після другого експерименту цей на першому місці, потім йде у нас теракота і Окс. І ось ці на третьому і один битий. Піднімаємо ставки до 60, тобто ми не будемо по 5 см бавитись, відразу даємо на 60. Ну це вже така висота добротна. Ще можна, до речі, на захист цього кахелю сказати, що якби він не впав на бік, якщо б він не тріс типу на двоє, то він не має жодного збитого, тобто він падав на цей торець, але кутів збитих нема. Тобто, бачите, він повністю цілий. Єдине, що тріс навпіл. Підняв на 65, навіть не 60, ще плюс 5, тому що тут щебель і мені він не дає закріпити оцією струбциною. Тобто висота у нас зараз 65 см до бетону. Другий постраждалий завод Окс. Те саме, що з першим, тріс наполовину. Хачкахель, який має вигляд після третього падіння. Ну, плюс-мінус півбідовий. Оббиті кути, але кахель цілий. Комарно. Те саме. До речі, щоб не забути, давайте замірюємо ось цей. Ну, він вже має сантиметр і 2 мм. На 3 мм тонший від мануфактури. Оцей мене найбільше дивує, тому що він, якщо чесно, такий, навіть на звук дуже якийсь такий пустий, але нічим поки що по удару не поступаються цим. Тобто те саме, пооббивані кути, навіть може і менше пооббивані, як всі решта. Теракота. Оббитий ще один кут, ну і тут. Тобто плюс-мінус всі одинакові. Ну і постраждав вже нарешті наш оцей, на мою таку візуально він виглядає найміцніший, але вже бачите, кут також оббитий, але поки що все рівно він у нас лідирує, тому що це таке пошкодження найменше. І литий з теракоти те саме. Тобто маємо після цього у нас падіння вже ще один збитий, маємо 5 з одинаковими пошкодженнями і маємо лідера. Рухаємось далі. Висота екстремальна, 90 см, вже вище пояса.
Думаю, що після цієї висоти буде багато постраждали. Починаємо з лідера. «90 сантиметрів, знову один постраждалий, але я, якщо чесно, перед цим взагалі загальним експериментом думав, що буде, що з такої висоти вже буде більше бою, але тільки 3. І то він, коли впав, не розбився, а потім, коли на бік, тріс. Але, ну, тобто, так само ці всі також падали, тому, ну, справедливо. Якщо б і цей тріс, і той, то би було, тобто тут справедливо. Але факт є фактом. Третій постраждалий, це у нас є кахель з заводу «Тракт». Що у нас по товщині? Товщина місцями 9 мм, місцями 7 мм. Ну, це дуже тонкий кахель. Мені дуже дивно, що він до цього часу ще, тобто, що він не збився перший. Але бачите, факт є фактом. Ухач. Плюс-мінус нічого не змінилось після 90 см. Комарно плюс-мінус те саме. Терракота. Ну, теж плюс-мінус. Тут трошки відбито. Але поки що це все допустимо. Кахілина дивує, якщо чесно. Тому що з цих трьох вона взагалі практично то саме, що було після тих 60 см чи 65 см. Тому кладемо її все ж таки сюди. І кахілинський литий вже має такий трошки більше він постраждав, але ну, плюс-мінус теж що нормально. Тобто 4 кахілини у нас є з однаковими пошкодженнями, і кахілина литий поки що ніби найменш пошкоджений. Піднімаємо ще вище, і це вже буде остання висота, тому що дійсно вже високо. Я вже розумію, ну, навіть вже з цієї висоти зрозуміло, що ну, це досить міцний кахель. Але все рівно піднімаємо ще на максимальну висоту, скільки можна. Пробуємо ще раз, тоді робимо якісь висновки. Висота 1,15 м. Це буде наша остання висота. Самому цікаво, що то буде. Давайте поїхали. При кожній висоті -1 кахель. Цього разу у нас комарно пішов у дребезги. Можливо, трошки він був скошений, тобто він не впав прямо на торець, але він вже, бачите, він вже розлітається повністю. Це вже бій, але люди добрі. Метр, скільки там? Метр? Чекайте, я вже забув. 1,15 м. Це вже і так добре. Йдемо далі. Ухач. Практично не змінився по всіх. Тобто кожен раз, коли він падав, буквально там якийсь кусочок відпадав. Тобто румпа повністю ціла, що важливо, середина ціла, пооббивані кути. От така справа. Теракота. Румпа абсолютно ціла, середина ціла, так само пооббивані кути. Кахілина керамічний. Ну, вже після таких вищих падінь він дещо постраждав більше, хоча він, типу, знаєте, такий масивний, виглядає дуже міцний, але все ж таки висота, і можливо тому, що він важкий, йому було падати так ніби більше навантаження, тому він постраждав, але бачите, навіть коли його кидаю, облітають тільки краї, тобто він також румпа ціла, середина ціла. Ну, я не маю до нього теж питань. Це є, повторюю, це є другосортний, найдешевший кахель. Ну і на моє велике диво, кахілина, виробник кахілина, литий, кахель шлікерного лиття, литий, в народі називають шамотний. Мені здається, що він постраждав найменше. Можливо, у нього якесь було везіння, як він падав, але я... Ой, але він... О, тепер я його добив. Тепер я його добив, але це вже так, знаєте, з дурості, але він під час падіння, під час експерименту він тримав себе найкраще. Отака справа. Давайте все ж таки
доведемо справу до завершення. Вже попробуємо і так. З висоти, ну це вже так довільної висоти, так найбільш він невитриваліший. Давайте попробуємо, що буде. Ще цілий. Пішов. Можна враховувати на скільки кусочків. О, тобто, давайте все ж таки, якщо ми робили експеримент, тоді давайте будемо вже визначати переможців. До речі, бачите, експеримент вже є кров. Важкий експеримент. Отож, переможцем, на мою суб'єктивну думку, моїм суб'єктивним експериментом стає найдешевший кахель з заводу Кахелина. Він витримав висоту 1,15 м і витримав політ не на ребро, а так просто. Він тріс. От погляньте, ходи покажи. Він тріс, але розломити я його поки що руками не можу. От бачите? Друге місце у нас хай буде за двома. Це є Кахелина, Калуш, тому що навіть він тобто розлетівся на два куски. Будемо рахувати по кусках. І теракота на два куски. Тобто маємо друге місце і Ухач Кахель. У нас є 4 кусочки, він буде у нас на третьому місці. Тобто золото, срібло, бронза і наші лузери. Ні, лузери – це дуже таке слово, дуже образливе. Насправді, я не раз кажу, що я поважаю всіх виробників, тому що це важка праця і ще раз прошу вибачення, що я потовк ваш кахель. Можете мені відправити нового трохи для колекції. Більше я його не буду товкти і бити. Ну і в кінці давайте ще заміряємо товщину, тому що ці ми міряли. Поміряємо товщину ось цих. Отже, кахель Комарно. Те саме, що тракт, один і навіть не один, 8 мм, 9 мм, 9 см. Тонкий кахель. Ухач. Ухач Кахель. Сантиметр і 2 мм. Плюс-мінус те саме. Теракота. Сантиметр. Сантиметр тут всередині. Ну, загальний вже не будемо. Тобто теж сантиметр, це глиняний. Кахелина. Калуш Кахелина шамотний. Сантиметр і 7 мм. І давайте вже 2 сантиметри товщина кахелю. Отака справа. Такий у нас вийшов експеримент. Після нього маємо купа битого кахелю, купа прибирання. Пишіть свої враження від цього відео. Як ви думаєте, з того всього, що ви побачили, що ви про це думаєте. І ще раз все ж таки повторюю, що це мій суб'єктивний експеримент. Не беріться до якоїсь там, не сприймайте це дуже серйозно. Так, кахель ми на міцність не тестуємо, не робіть якусь оцінку, але все ж таки плюс-мінус можете собі і зрозуміти з того всього побаченого. Кожен собі хай робить свої висновки. Ось така у нас вийшла цікава історія. Бувайте здорові!